Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо першу річницю локдауну в Україні та світі. З нами кандидат політичних наук Руслан Ключник. Руслан Ключник, політичний експерт. Освіта, Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, кандидат політичних наук, доцент кафедри глобальної економіки університету імені Альфреда Нобеля, автор понад 20 наукових праць. Хобі – література, подорожі. Руслане, я в черговий радий вітати вас у нашій студії. Власне, перша річниця локдауну. Першого локдауну. Ви пам'ятаєте свої емоції як людина, як викладач? Що це було, як ви це все переживали? Вітаю, Андрію, вітаю, шановні телеглядачі. Дякую за чергове запрошення до студії. Звичайно, у кожної людини свої, мабуть, переживання, свої спогади про карантин. Ну, на початку березня ми вже знали, що щось відбувається таке незвичайне в світі. Ми вже чули новини з Китаю, з Італії, з Сполучених Штатів. Але якось вірилося, так знаєте, легковажно, що воно якось минеться, якось воно буде, ще так не було, щоб якось те не було. І почали говорити про карантин вже таки ближче до 10-го числа. І 11-го, вже це була середа, вже почали йти чутки, що завтра не виходимо вже на навчання, що карантин, сидимо вдома. І студенти почали питати, а чи буде, в Телеграмі написали і так далі. Ми їм сказали, що, шановні, ми не виконуємо розпорядження з Телеграму. Є уряд, є керівництво закладу, є. І, власне, ближче до вечора цього дня вже було прийнято рішення, що все-таки не виходимо, а виходять лише викладачі. І виходять для того, щоб потренуватися працювати в Зумі. І якось так... Ну, багатьох не було ще досвіду, мабуть, не так? Було, не було. Хтось вмів працювати, хтось не вмів. Хтось взагалі не вмів працювати з тими дистанційними сервісами. Ні Zoom, ні Skype, ні Teams, ні з чим. Хтось вмів з усім цим працювати. Я особисто на той момент більш полюбляв Skype, чим Zoom. Хоча Zoom також використовував. Ні, ну Skype більш звичний для нас, да. Так, але Zoom також знали ми. І потренувалися, вийшли... Зробили свої аккаунти, протестували, все з Богом. 13-го числа у п'ятницю почали вже проводити такі повномасштабні лекції, практичні лабораторні семінарські заняття. Тобто ми вже буквально за один день перелаштувалися на це. Але це деталі, це вже давно було, рік тому. Так давно з точки зору історії. Не давно з точки зору історії, але з точки зору власне, от досвіду вже з того часу, чого ми тільки не навчилися робити. Всі свої лекції довелося за кілька днів перелаштувати під онлайн-формат. Тобто, ви ж розумієте, деякі моменти в викладанні, вони підлаштовані під групи. А коли ти знаходишся з іншого боку екрану, не все можна зробити так, як ти це зробиш з групи. Тому за один, за два, за три дні все перелаштували. Але перелаштували і наступні тижні всі, а там було декілька тижнів, здається, 9 чи 10, ну в кого як, до початку червня, вони вже проходили в Zoom-форматі, без виходу вже на заняття. Ми спочатку сподівалися, що ну, до 3 квітня якось воно там минеться. Ну так, перша дата була, це на 2 тижні карантин. Да, і ми думали, ну до 3 квітня посидимо вдома, а потім продовжили до 24-го. Коли продовжили до 12 травня, стало зрозуміло, що все, ну вже не виходимо. Тому це був, звичайно, такий експіріенс. Як викладачу це було спочатку нелегко. Потім почали знаходити в цьому свої плюси. Наприклад, коли проводиш лекцію в Zoom, її можна записати. Є така там опція така, записати лекцію. І називаєш її, наприклад, 13 березня, там, євроінтеграція. І викладаєш в Google Class.
і студент, навіть який не приєднався чомусь, або хоче подивитися цю лекцію ще раз, він має таку можливість. Ну, це дуже добре, тому що коли ти прочитав лекцію в аудиторії, хто не встиг, той запізнився. Коли ти робиш це в інтернеті, є можливість до цього ще звернутися. Так, ну от продовжуючи те, про що ви сказали, от перший карантин був оголошений до 3-го числа, потім до 20-х чисел. Постанова КМУ була, так. Так, кожна, ну просто він автоматично переключався, да, на наступні дати. От я хотів з цієї точки зору вас запитати, а чи могли ми спрогнозувати, ви зокрема, да, як кандидат наук, що це все затягнеться більше, ніж на рік? Чесно кажучи, не міг. І я думаю, що більшість моїх колег також не могли. Тому що такого досвіду історія новітня ще не знала. Тому що ми розуміємо, що масштаби порівнювані з іспанкою 18-20 років минулого століття. Порівнювані масштаби. Іспанка була все-таки страшніша. І 100 років такого такої пандемії світового масштабу не було. Виросли покоління, які такого не знали. І, звичайно, спрогнозувати, що це буде набагато страшніше пташиного грипу, і що воно зачепить усі сфери людського життя без винятку, було вкрай важко. Ми думали, що ну, місяць, можливо, місяць треба буде посидіти вдома, там проводити заняття через Zoom, ну якось там потім надолужимо. Потім ми зрозуміли, що і літо, у нас було карантинне, тому що були сподівання таке, ну, прийде літо, прийде спека, можливо, цей вірус якось стихне. Зрозуміло стало, що нічого не стихло. Потім зима, ну і так, зараз були прогнози, ледь не те, що цей вірус, він дуже так боїться тепла, сонця. Ну, да? А потім тепло, сонце, і у нас саме в теплі сонячні дні ми перетнули позначку в 1000 випадків на день, яка потім... Так, ну слід згадати, що спочатку у нас по статистиці один був, потім два чоловіки. День. Пам'ятаю, був шок, коли, здається, наприкінці квітня у нас 15 людей захворіло за один раз, саме у Дніпрі я маю на увазі, так. Да? А зараз по 100, по 200, по 300. В одному місті. Так, в одному місті. А так, в країні, вже в країні 12-13 тисяч – це вже ці цифри, які нікого не дивують. Тому що, на жаль, коли захворіла одна людина, це дійсно травматично і дещо непокоїть. Коли захворіли мільйони людей, це просто статистика, люди вже психологічно це не сприймають. Вони бачать 120 мільйонів захворілих. 2 мільйони 700 тисяч майже померлих в світі. Це населення приблизно такої країни, як Литва. Ну, якось люди продовжують, намагаються продовжувати якось своє життя, тому що постійно це переживати психологічно досить таки для психіки, ну, шкідливо. З точки зору, якщо ми вже говоримо не про сам вірус, а про карантин, з точки зору економіку, наскільки він вплинув на світову економіку, на національну економіку, от як це? Ну, хотів би спочатку навести слова Кристаліни Георгієвої, виконавчої директорки Міжнародного валютного фонду, яка ще 23 березня, на самому-самому початку цього світового локдауну, сказала, що це буде криза, порівнювана з Великою депресією 1929 року. Тобто, знов-таки, майже 100 років, різницю, майже 100 років економіка світова такого не знала. І потім треба сказати, що дійсно вона була права. Тому що дійсно почалася нова рецесія. Почалося все з цін на нафту. Ну, якщо в Китаї локдаун, Китай мало, ну, менше став виробляти. Не абсолютно мало, а менше. Відповідно, менше палива потрібно. Менше палива, значить, Росія, Саудівська Аравія не знають, куди це паливо продавати. Тому що вони то видобувають його, вони ж не можуть просто сказати, як в сільській якійсь крамниці. Все, не вихідний у нас. У нафтових свердловин не буває вихідних. Ну так, автоматично зупинити просто натиском однієї кнопочки, це ж нереально. Нереально. Тому вони почали продавати дешевше. Була так звана війна цін. І ціни на нафту дуже сильно впали. Ну, потім вони ще, правда, зросли дещо після того, як в Китаї подолали, ну і в Китаї, і в деяких інших країнах подолали цю кризу, вони зросли ці ціни. Але от падіння ВВП, падіння промислового виробництва, ну і падіння ВВП у світі було катастрофічне. Ми розуміємо, що 1%, наприклад, це в побутовому мисленні 1% – це, ну так, взагалі 1% від ВВП – це страшні речі. А Сполучені Штати Америки, падіння ВВП за 20-й рік на 3,5%.
Падіння ВВП України на 4,2%. Нарешті падіння ВВП Чехії на 5,6%. Давайте пояснимо, да, ВВП – це всі ті товари та послуги, що виробляються в Україні. Так, валовий внутрішній продукт. Угу. Власне кажучи, якщо він зростає, Україна розвивається, все добре, все чудово. В країні створюються робочі місця і так далі. Якщо ВВП падає, ну, зрозуміло, зворотній процес. І ми розуміємо, що немає такого стимулу створювати робочі місця. Їх просто ніхто не купуватиме ті товари і послуги. Падіння сукупного попиту – це дійсно була проблема 2020 року. Ну і також з економічної точки зору хочу виділити ті сфери, по яких найболючіше вдарив туризм. Це івенти, тобто концерти різні, свята. Те, що заборонено було, ну, найсуворіше, тому що, ну, скупчення людей. Ну і, звичайно, туризм. Ось скільки країн один одного закриті. Зараз я читав нещодавно статистику, 2 дні тому, в світі є лише 6 країн, ну, з більш-менш таких доступних, 6 країн, які без обмежень приймають зараз туристів. 6. З 190 приблизно. Угу. Тобто всі інші, вони вимагають якісь обмеження, так, пропонують. І, звичайно, в тому числі Україна, звичайно. Тому туризм, ринок праці, дуже постраждали так звані school leavers, люди, які не закінчили школу. А в Сполучених Штатах таких людей значно більше у відсотковому плані, ніж в Україні, наприклад. Дуже постраждали поденні працівники. Таких дуже багато, зокрема, в Індії. Тому що в Індії там дуже мільйони людей приходять просто вранці на таку імпровізовану біржу праці, і їх там наймають на якісь там будівельні роботи якісь. А коли це заборонили, то люди, які поденно працювали, вони опинилися на межі, власне, виживання. Тому, а от Китайська Народна Республіка, вона продемонструвала зростання ВВП на 2,3%. Це не фантастика для Китаю, у них було і краще, і у них, звичайно, краще. Але добре. До речі, китайська компартія заявила вже на початку 2021 року, що вони за результатами минулої п'ятирічки вони перемогли бідність. Ну, інша справа, що вони вважають бідністю, але те, що Китай продовжує розвиватися динамічно, ну, в цьому немає сумнівів. А от наскільки довго будемо відчувати наслідки цієї кризи? Да? От вже почалась вакцинація, будемо сподіватися, що все пройде успішно, хоча є певні питання. Так? От це короткострокова перспектива, середньострокова чи довгострокова? Я думаю, що середньострокова, тобто це буде 10, умовно кажучи, це років 5. Тобто, я би не будував прогнози, що це на 20 років, на 30 років. За 20, за 30 може бути безліч різних катастроф, різних подій. Все-таки це не пандемія бубонної чуми, яка викосила свого часу від третини до половини населення різних країн. Це середні віки. Середні віки, 14 століття, чорна смерть так звана, коли деякі міста знелюднили практично повністю. Все-таки дякувати всім силам – це не чума. Це не іспанка, яка була надзвичайно заразною, і коли була Перша світова війна, народ був ослаблений війною, і тут пандемія. Це все-таки епідемія, така лайт-версія. Але це, знов-таки, привід задуматися, і туризм, я думаю, буде довше. Знов-таки, залежить від сфери. Туризм буде довше відновлюватися. Промисловість і менше. Сільське господарство, воно мало дуже постраждало, тому що сільське господарство, воно ж не передбачає великих скупчень людей, воно не передбачає якихось карантинів, тому люди, як обробляли землю, власне кажучи, там, мовний там, комбайн чи якась техніка, то воно так буде і через 100 років робитися. Тому будемо сподіватися, що все-таки... А от те, що сказав голова Федеральної резервної системи США, то він сказав, що ринок праці ще, ну, тривалий час буде відновлюватися. Ну, думаю, що не надто довго. Що ми можемо сказати про політичні аспекти карантину? Знов таки, карантин – це ще одна тема для дискусій, ще одна тема для популізму. Не будемо проховувати, що популісти, які складають значну частку всіх політиків, вони використали цю тему. Ну, тому що популісту дає можливість використати, він її використає. По-перше, зросли ксенофобські настрої. Спочатку щодо
представників Китаю. А потім щодо представників тих країн, які просто з яких багато мігрантів їде. В Китаї був випадок, коли в Гуанчжоу, здається, китайська місцева поліція виселяла нігерійців з їх квартир, готелів. І нігерійському консулу там щось говорили, що власне ваші люди розносять коронавірус. І нігерійський консул сказав: а ви знаєте, в якій країні виник коронавірус? Що в Китаї виник? А китаєць, офіційна особа китайська, каже: а ви впевнені? Вчені не знають, а ви знаєте? І таке інше. Дуже багато було спроб, ну ще до карантину, власне, в Нових Санжарах ми бачимо поведінку наших співвітчизників. Полтавська область, власне, куди перший автобус приїхав. З абсолютно здоровими людьми. Мусимо зазначити, з абсолютно здоровими людьми. Що робили наші співвітчизники, не завезені з Марсу, а наші співвітчизники, ми пам'ятаємо. Розбиті шибки, палиці і поведінка взагалі була не дуже пристойна. Також стосовно політики можна викремити, умовно, три шляхи. Там жорсткий карантин, все закрити, все зачинити. Це Китай, це Франція, це Італія. Такий м'який варіант, майже нічого не зачиняти. Це Білорусь, Швеція. Ну так, дещо обмежити щось і так далі. Білорусь навіть проводила футбольні чемпіонати, просто там розсаджувала фанатів через одне місце на стадіонах. Україна пішла таким середнім шляхом, не дуже сильно забороняти, але і обмежити водночас. Політики по-різному себе поводили. Трамп тривалий час говорив, що це не дуже серйозно. Ну так, один з ковід-дисидентів фактично він був. Один з ковід-дисидентів. Болсонару, президент Бразилії, також ще більший ковід-дисидент. Президент Білорусі Лукашенко, він казав на хокейному матчі: ти бачиш віруси? Я не бачу, значить їх немає. Ну, на аудиторію працював на свою. Якщо говорити про тих, які більш свідомо поставилися, то це президент Франції Еммануель Макрон. В одному з перших своїх звернень всередині березня 2020 року він сказав: ми на санітарній війні. Ангела Меркель сказала: це серйозно. Ну і так далі. Тобто політики різну стратегію обрали і відповідно різна стратегія в цих країнах втілювалася. Інший аспект саме політично от цього дискурсу стосовно карантину, чи може він призвести зрештою, і чи не відчули люди, що потрібна так звана сильна рука, тобто перехід до авторитаризму, перехід до постійного контролю, камери скрізь, тобто контроль над життям простої людини. Власне, контроль над життям простої людини вводився і до того. Ми пам'ятаємо 11 вересня 2001 року, коли стався теракт у Нью-Йорку та Вашингтоні, коли було атаковано Пентагон і вежі-близнюки. І закон Патріота був так званий прийнятий про прослуховування телефонних розговорів. Так, це було також дуже дивно для Америки. Це столиця світової демократії, і тут людей обшукують, людей там допитують, людей прослуховують, пошту читають, ну і так далі. Електронні переписки. В літаках почали, в аеропортах почали більш суворі використовувати такі методи відслідковування. Також дуже дивно, але люди зрозуміли, що це потрібно заради безпеки всіх. Так само робилося, наприклад, в Російській Федерації, коли у них були теракти, в Ізраїлі, коли там була інтіфада з боку палестинців. Тобто демократичні країни, ну або майже демократичні, вони обмежували права і свободи людей заради безпеки. Це не нова річ. Якщо взяти Сполучені Штати Америки в 40-ві роки, коли вони японців інтернували в табори. Тобто, в принципі, демократичні країни до такого вже вдавалися заради безпеки. І народ дуже часто це схвалював. Тому ті заходи, які вводилися, вони, звичайно, знайшли розуміння і підтримку у багатьох людей. Хтось виступав проти, були антикарантинні протести, були спроби замаскувати в Україні, до речі, у нас був такий дискурс місто проти держави. Там в одному з міст мер місто записав Черкаса. Так, в Черкасах записав звернення проти, ну не проти Зеленського, а він сказав просто, що от я не підтримую, тому що одним можна працювати, іншим не можна.
почали підприємці маскувати свої? Ну, стосовно, до речі, мерів такого невеличкого бунту, можу сказати, що це, в принципі, наклалося ще й на місцеві вибори. На місцеві вибори, і мери почали, почали відверто саботувати другий карантин, який було введено вже восени, карантин вихідного дня, а потім вже локдаун. Почали деякі саботувати, почали підтримувати, мери іноді підтримували відверто підприємців, ну, тому що мери часто самі є підприємцями фактично, так, або вихідцями з підприємницьких сімей, тому вони дуже часто вони більш розуміють підприємця, ніж голову МОЗ, який каже сидіти вдома, тому що ну, тому що, ви розумієте, бізнес міста – це його процвітання. І це також наклало відбиток, коли мери іноді непрямим текстом, а іноді прямим казали, виходьте, торгуйте, купуйте, допомагайте нашим підприємцям, тому що це бюджет міста. Але це забували люди про те, що вірусу байдуже, скільки ти грошей заробиш, тому що приклади деяких міських голів, до речі, міського голови Харкова, міського голови Борисполя, ще деяких міських голів, говорять про те, що навіть посади, вони не завжди можуть людину відберегти від дуже неприємного результату. Ну і стосовно авторитаризму, так, авторитарні заходи вводяться, але якщо країна реальна демократія, навіть ті ж Сполучені Штати, чи та ж сама Індія, до речі, демократична країна, а хоча й дуже бідна, вони, я думаю, що все-таки залишаться демократичними. Просто це нова реальність, нова нормальність, до якої нам треба звикати. Так, Руслане, ну, власне, ми почали з вами говорити, почали нашу розмову зі сфери освіти, те, чим ви займаєтесь в першу чергу. От станом на зараз, да, коли ми з вами зустрічаємось, чи всі вже звикли до такого формату роботи, і чи хочуть і викладачі, і студенти повертатись, власне, до аудиторії? Ну, стосовно хочуть, не хочуть, тут є різні думки. Всі викладачі, це, і всі студенти – це люди зі своїми певними поглядами на цю проблему. Тому, звичайно, хтось хоче, хтось не хоче. Стосовно готові, не готові, можу сказати, що в нашому виші всі давно вже з перших днів опанували ці всі технічні засоби, і Zoom, і раніше ще ми користувалися Google Classroom, тому у нас не було жодних проблем з цим. Наскільки я мені відомо, у провідних вишах України також немає з цим проблем. Хтось використовує Zoom, хтось Teams, хтось ще якісь засоби, але процес іде, дипломи захищаються, в тому числі захищалися онлайн тоді, коли в залежності там від часу. Проходила практика, проходили семінарські заняття, мастер-класи. Були плюси. Наприклад, можна було запросити якогось спікера, умовно кажучи, з Польщі, з Німеччини, що ми, власне, і робили. Тому що, ну, так просто їхати йому проблематично дещо на конференцію. Та, мабуть, самим викладачам, студентів менше часу на пересування. Так, не? Менше. Ти сидиш вдома, ти в комфортному для себе місці, так? Також онлайн-конференції. З ваших слів, ви таке, що університет – це не комфортне місце. Ні, це комфортне місце, але комфортне, коли немає пандемії. Університет – це комфортне місце, звичайно, тепле, комфортне, чудове, але коли немає зарази. Тому, звичайно, коли були зони, і, до речі, хотілося б сказати, що в місті, коли, наприклад, тут проводиться у нас конференція, звичайно, ну, не в пандемічний час, люди приходять, викладачі, студенти виступають. А так, наприклад, у нас були випадки, коли навіть студенти з інших країн, от ми проводимо лекцію, і дозволяємо, даємо код в якості експерименту студентам з інших держав також послухати наші англомовні лекції, чому б і ні, ділимося. Тобто якісь плюси у використанні цих додатків і в дистанційному навчанні, звичайно, є. Так, трохи до іншої теми, хоча у нас буквально кілька хвилин лишається, але, тим не менше, досить багато обговорювали персони і взагалі таке явище, як ковід-дисиденти. От ваше ставлення до цього явища, да, і чи є вони зараз, от станом на березень 2021 року вже? Є, тому що люди прихильні до теорії змови, вони дуже часто говорять про те, що це все вигадали рептилоїди, це все вигадав особисто Білл Гейтс, що вишки 5G вони розповсюджують віруси і так далі. Це тому, що інформації скрізь багато. Бути фахівцем з усього не можна. Тому люди, коли їм комфортно, вони обирають для себе якусь версію, навіть найабсурднішу. Вони цю версію вбивають в Google, знаходять там підтвердження своєї версії і виходять з інтернету, якщо можна так сказати, з ще більшою впевненістю, що їх версія правильна.
Так, Руслан, насамкінець нашої розмови. Ну, в принципі, колись ця пандемія завершиться, вже винайдено вакцину, там йдуть спори стосовно ефективності тієї чи іншої, але ми бачимо, що, в принципі, багато людей перехворіло вже і антитіла, да, багато людей вакцинувалося. От світ після цієї пандемії, після завершення пандемії коронавірусу, яким він буде, ваше бачення? Він буде вже не таким, як був, звичайно. Більше уваги буде приділятися безпеці, проблеми безпеки. Це стосується і туристів, це стосується і освітян, це стосується і дітей, це стосується всіх. Будемо, я думаю, ще тривалий час носити маски. Тривалий час. Я думаю, що тривалий час ще будуть, довго досить будуть вимагати ще вакцину від коронавірусу. Тобто ти не зможеш поїхати вільно в іншу країну, можливо, навіть працевлаштуватися, якщо в тебе немає так званого ковід-паспорту. Тому що деякі країни зараз вже розробляють проєкт ковід-паспорту. І, можливо, через рік буде нормально вже авіа- та автобусне сполучення. Але для того, щоб поїхати умовно в ту ж Туреччину, будь ласка, покажи, коли ти вакцинувався або коли ти перехворів. Ізраїль, ми бачимо, що Ізраїль вже розробив і впровадив такі ковід-паспорти. У них більше 80% людей вже перехворіли або мають або вже вакцинувалися. І тому вони зробили експеримент. Вони допустили цих людей, які мають антитіла, імунітет до концертів, заходів масових і так далі. І ми бачимо, що в них все нормально. Можливо, наша країна, можливо, інші країни також, будемо сподіватися, наслідуватимуть цей приклад, і все буде чудово. І буквально одна хвилина лишається у нас, да? От те, що ви сказали, да? От і ковід-паспорти, і маски, поки що які залишаються, да? Дистанціювання. Так, ваша оцінка, це потрібно, це добре, це погано, це як? Це потрібно, це добре і це буде. Так, Руслане, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Русланом Ключником. На все добре.